Доброго дня! Вас вітає Ярко та передача «Унікальна Україна». І ми продовжуємо туристичні мандрівки різними куточками нашої держави. До речі, слово «туризм» в когось із нас асоціюється з екстремальним спортом, в когось із комфортним відпочинком. Але є люди, для яких подорожі стають не розвагою, а тяжкою працею, пов'язаною із закупівлею та збутом товару. І навіть такі міста, як Хмельницький, Чернівці чи Одеса, приваблюють їх перш за все унікальними та відомими на всю Україну базарами. Ринок «Сьомий кілометр», куди ми потрапили, подорожуючи Одещиною, виявляється найбільший в Україні. Судячи з назви, він розташований в 7 кілометрах від Одеси. А насправді ж він настільки витягнувся вздовж траси, що, можливо, в назві відображений його справжній розмір. Люди приїжджають сюди з усієї України, близько 700 автобусів в день. Тільки з однієї Одеси сюди прокладено близько 20 автобусних маршрутів. Тож не дивно, що за день тут побуває близько 100 тисяч відвідувачів, а це населення великого райцентру. Ви що, мене знімаєте? Бахослив! Чай, кофе, сок! Ринок забезпечує роботою близько 20 тисяч працівників, що, погодьтесь, немало в наш час. Трошки! Порядок! Трошки! Ну, справляє враження ринок, от, мабуть, найбільший в Україні, так? Наш ринок дійсно унікальний. Я вам скажу, що лише за територією він має розташований на 70 гектарах, заасфальтованих 70 гектарах. А якщо рахувати, що він ще і самий дешевший ринок в Україні, завдяки тому, що місто Одеса – це місто п'яти портів, не тільки Москва, але й Одеса, то доставка товару здешевлює його і мінімізує ціну. Завдяки цьому до нас і з'їжджаються покупці з усієї України, з Росії, з Молдови. Я скажу, що лише за сутки, от в такі, знаєте, дні оптової торгівлі, до нас прибуває до 700 великих автобусів. Закупивши на ринку все необхідне для подорожі, ми вирушаємо далі. Наш сьогоднішній маршрут по найцікавіших місцях Одещини. Проїжджаємо затоку. Вузька піщана коса відділяє тут Дністровський лиман від Чорного моря. В місті, де вони сполучаються, споруджений цікавий міст, одна з секцій якого піднімається, пропускаючи під собою кораблі. Знаєте, чим цікавий відпочинок в затоці? Якщо вам набридно купатися в тихих і спокійних водах Дністровського лиману, берете речі, йдете на море. Це всього два кроки. І вже перед вами хвилі Чорного моря. Ласкаво просимо. Наближаємось до міста Білгород-Дністровський. Як інформує сайт Головного управління зовнішньоекономічної діяльності Європейської інтеграції та туризму Одещини, саме тут розташована міцність 12-15 сторіч. Що-що? Яка ще міцність? Після недовгих роздумів ми вирішили, що саме так зараз перекладається з російської слово «крепость». Як на пляшці горілки, крепость значить міцність. Те, куди нас запрошували інтернет-грамотії, не що інше, як потужна фортеця на березі Дністровського лиману. Побудована вона на місці античного міста Тіра, відомого ще з 6 століття до нашої ери. Зараз тут ведуться розкопки, а отримані знахідки дають можливість вченим зробити висновки про історію міста та торгівельні зв'язки з іншими містами античного світу.
Сама ж фортеця будувалась досить довго, на протязі близько 200 років. За версією турецьких вчених, вона спочатку була турецькою. За версією молдавських вчених – молдавською. А за версією решти представників вченого світу – генуезькою. Розміри фортеці вражаючі. Довжина оборонних стін – близько 2,5 кілометрів. Висота стін і веж коливається від 5 до 15, а товщина – до 5 метрів. Фортеця була практично неприступною оборонною спорудою. З трьох боків вона оточена глибоким ровом, що заповнювався водою, а з четвертого омивається водами Дністровського лиману. Всередині фортеці оборонні стіни розділяють її на декілька дворів. Цивільний двір був призначений для переховування мирного населення під час облоги фортеці. В гарнізонному дворі розміщувались казарми, склади боєприпасів. Найстарішою частиною фортеці є внутрішня цитадель, побудована ще в 13 столітті, ймовірно, генуезцями. В цій найбільш укріпленій частині фортеці знаходились військові штаби, жив комендант. Фортеця не раз рятувала жителів міста від нападу ворогів. Але все ж, після найбільш тяжкої та тривалої облоги у 1484 році, її захопили турецькі війська. Довколишні землі увійшли до складу Турецької імперії, а місто отримало назву Акерман, в перекладі «Білий камінь». Після російсько-турецьких воєн і приєднання Бессарабії до Росії, фортеця втратила значення оборонної споруди та стала історико-архітектурним пам'ятником. Стіни цієї фортеці було укріплено 34 баштами різної форми. На жаль, до сьогоднішнього дня збереглась лише частина з них. Деякі з башт мають власну назву – башта Овідія, Темниця, Комендантська, Дівоча. Як правило, ці назви пов'язані з древніми легендами та переказами. Одна із башт цього замку має назву Дівоча башта. Легенда розповідає, що в молдавського князя Олександра Доброго була донька неймовірної красоти, принцеса Тамара, але з дуже своєрідним, жорстоким характером. Одного разу, коли батько вирушав в похід, вона попросила в нього грошей, нібито на будівництво монастиря, а насправді оточила себе розбійниками і збудувала ось цю фортецю. З цієї фортеці принцеса здійснювала жорстокі набіги на села, грабувала мирне населення. Коли батько повернувся з військового походу і дізнався про те, що сталося, він штурмом взяв фортецю, а доньку свою прокляв. Як тільки принцеса почула це прокляття, вона заснула, і князь наказав замурувати її в стінах ось цієї башти. З того часу народ і назвав башту дівочою. Це якщо вірити легенді. Від Білгорода-Дністровського прямуємо на захід, до берегів Дунаю. Довкола тільки степ, поля, іноді виноградники. А ще палюче сонце, від якого хочеться сховатись у затінок, якого тут, на жаль, практично зовсім немає. В'їжджаємо в село Кирнички, робимо тут зупинку. Нашу увагу привернула церква, зведена в цікавому архітектурному стилі. Як виявилось, це болгарська церква, і болгари становлять переважно більшість населення цього села. Про історію Кирничок нам розповів Дмитро Пейчев, місцевий голова. Значить, історія села починається з 1814 року, коли сюди поселилось кілька десятків сімей українців. В 1830 году началось массовое переселение болгар с Балканского полуострова, Ямбольский округ. Люди поселялись у источника, который назывался Фонтина Дзинилар, или в переводе это означает источник фей. Там ходят легенды и по сей день, была целебная вода, излечивала немощных, и от этого источника пошло и название села Фонтина Дзинилар, село называлось до 1947 года. Значит, в настоящее время основная часть населения – это болгары, около 80%. Проживают украинцы, русские, гагаузы,
Молдаване. Село дружне, люди трудолюбиві, вміють працювати, вміють і відпочивати. Болгарською розмовляє практично все населення Керничок. А ще тут чудово співають рідною мовою. Глянемо ми гліляно, ястані рано пред зорі, ястані рано пред зорі, і лібетусі пригарні. Глянемо ми гліляно, ястані рано пред зорі, ястані рано пред зорі, і лібетусі пригарні. Не ізлязла ліляна, она ізлязла майкаї, на ізлязла майкаї, і сина Георгій думаші. Не ізлязла ліляна, она ізлязла майкаї, на ізлязла майкаї, і сина Георгій думаші. Нідет, іди си, Георгій, іди си, ліляна болна легнала, ліляна болна легнала. Наступне село, в яке ми завітали, має цікаву назву – Старі Трояни. Ми вже навіть подумали, а при чому тут застарілі комп'ютерні віруси? А може тут нащадки троянців живуть? Як виявилось, ні. Тут компактно проживають представники ще однієї народності – гагаузи. Донедавна вони практично змушені були переходити на російську мову спілкування. Та за роки незалежності України ситуація змінилась. Навіть у школі діти з першого класу вивчають рідну мову, вчаться берегти народні традиції. Гагаузи – це народ, говорящий на турецькому язикі, але й сповідуючий православ'я. Старожили донесли до нас кілька легенд о том, чому людей називають гагаузами. Одна из них гласит то, что у гагаузского народа был очень крепкий, сильный вожак, которого звали Гага. Вы знаете, что они попали под иго турецкое, и турки хотели во что бы то ни стало поменять, чтобы люди приняли и ислам, и стали говорить на турецком языке. Так вот, по легенде, люди, гагаузы начали говорить на турецком языке, но свою веру они не поменяли. Так отсюда и пошло название этого народа, который держали гагу-ус, то есть не покорились турецким властям. Другая версия о том, что люди, населяющие, люди, проживающие совместно, гагаузы, занимались рыбным промыслом. У них были судна, у которых на корме был высечен гусиный клюв. Вот отсюда и идет название гагауз, то есть клюв прямой. Перед вами традиционный мужской костюм. Он состоит из домотканных брюк, домотканной кофты. И обязательный атрибут – это китар, который шьется из кожи овец, овчины. Зйомки в селі затяглись до пізнього вечора. А ніч застала нас просто серед поля, та ще й далеко від траси. За ніч ми примудрились посадити акумулятор, а вранці нам вже потрібна була така от технічна допомога. На щастя, все закінчилось добре. Ось ми вже знову в дорозі, тримаємо курс на Ялпуг – найбільше озеро України, що розташоване на південному заході Одеської області. Ширина озера до 5, а в довжину воно має аж 39 кілометрів. Другого берега навіть не видно. Глибина складає близько 2 метрів і водиться тут більш ніж 40 видів риби.
На берегах озера, порослих очеретом та рогозою, численні місця гніздівлі птахів. Сюди приїжджає багато іноземних туристів задля цікавої і неординарної розваги, що називається в них «birdwatching». Вони спостерігаються птахами, фіксуючи кожний їх рух на фото- і відеокамери і викладаючи за це чималі гроші. А що нас найбільше здивувало, так це повна відсутність відпочивальників та ще й в розпал курортного сезону. Шановні глядачі, ми знаходимося на найбільшому в Україні озері, що, власне, записано в Книзі рекордів України. А зараз ви станете свідками встановлення ще одного рекорду по найменшій кількості відпочиваючих на найбільшому в Україні озері. Я пішов. Ух! Як ви бачите, рекорд встановлено. З мікрофоном я, правда, плавати не буду. Покладу його на берег і поплаваю. Потім ми порахуємо і обов'язково вам повідомимо, скільки це було в відпочивальниках на кілометр квадратний. Запам'ятайте, найкомфортніший відпочинок в Україні. Через протоку Ялпух з'єднується з озером Курултай. Їх розділяє лише вузька смуга землі, по якій прокладено автодорогу Одеса-Рені. Це місце облюбували рибалки від великого до малого. Із мосту ловлять рибу, із берега, і у воду заходять. А найкраще, як нам розповіли, рибалити з човна. Юні рибалки з дитячою безпосередністю весело демонстрували нам свій улов. А дорослі чомусь були небалакучі і досить швидко ховали рибу в машину. Може, трохи браконьєрять? Чи сприйняли нас за конкурентів? Відпочивши на озері, рухаємось на південь, до гирла Дунаю. Дорогі друзі, ми з вами знаходимося в Венеції. Стоп, які Венеції? А, Вілково. На як ви зараз путаю? Український Венеція. Як ви зараз путаю? Це місто, яке будувалось на воді, виросло на воді. Весь будівельний матеріал привезений сюди на лодках. Оце основний вид транспорту. Таким транспортом і на роботу, і в магазин, і дітей в школу. Так що приказка там сходи за хлібом чи збігай за батоном тут не актуально. Тут можна тільки гриби звідси. Єдине місто в Україні, де можна буквально зрозуміти гриби звідси. Не дивно, що Вилкове називають українською Венецією. Тут також, замість вулиць, канали, замість автомобілів, човни. Тільки життя тут більш спокійне і розмірене. Люди практично зберегли той спосіб життя, що й століття тому. Давай, давай, пойми дворки нашу фотографіру. А якщо тут зрідка і з'являються туристи, то місцеві жителі охоче влаштовують їм екскурсії. Адже це один з небагатьох способів заробити гроші. Нашим провідником став корінний мешканець Вилкова Павло Якович Челомбідько. Із своєрідного гаражу на його подвір'ї виїжджаємо, та ні, випливаємо на маленьку вуличку. Такі канали тут називають Єриками, хоча формально це вулиця. Ось і табличку видно, і люди по тротуару ходять. Тут головне вчасно пригнутися. З цього, я б сказав, зовсім маленького провулку повертаємо у набагато ширший канал. Це, мабуть, одна із центральних вулиць. Тут ми вже можемо включити мотор. Саме моторні човни дозволяють вилківчанам швидко пересуватися, адже практично в кожного з них, крім присадибної ділянки, є ще город десь на віддаленому острові. І добратись до нього можна тільки в такий спосіб. Ну а цей канал – справжній проспект. По ньому можна вийти в один із рукавів Дунаю. Саме туди ми зараз і тримаємо курс. Нарешті, під час подорожі, наш водій має змогу відпочити і спокійно спостерігати, як ми йдемо на обгін човнів, які трапляються по дорозі. Цікаво, а за перевищення швидкості тут штрафують?
Минаємо міст під автодорогою. Це практично центр міста. Тут розташований рибзавод, який, на жаль, зараз практично повністю занепав. А шкода. Місцеві жителі розповіли, що риби тут дуже багато – і морської, і річкової. В тому числі знаменитий дунайський оселедець. Наближаємось до прикордонного посту. Щоб вийти на Дунай, потрібний дозвіл, адже по фарватеру ріки йде кордон. Зараз, після відкриття нового судноплавного каналу, рух кораблів через українське русло значно пожвавився. На пристані бачимо як вантажні, так і пасажирські пароплави, що здійснюють регулярні рейси по Дунаю, а також виходять у Чорне море. Позаду пристані, в самому центрі міста, пам'ятник старовірам, які, власне, і заснували це поселення ще у 18 столітті. Вони й були першими поселенцями, які в непрохідних тоді дунайських плавнях почали насипати родючий намул та зводити очеретяні хатини. Хатини на острівцях і зараз будують з очерету. Дерев'яний каркас, стіни з очерету обмазують глиною. Такі хатки, як нам розповіли, взимку дуже добре зберігають тепло, а влітку – прохолоду. Палять тут дровами, обрізають гілки дерев, аби виловлюють те, що приносить Дунай. Найбільшою проблемою для жителів Вилкова є те, що вода в каналах і реках починає застоюватись. Раніше вона була протічною та чистою. Дехто звик не тільки мити в ній посуд, але й вмиватись нею. Бо водопровідна вода є далеко не в кожній хаті. В тих місцях, де вода чистіша, ще можна побачити лілії та водяні горіхи. Ми вже плодов нема. Андатра об'їдає і кормить малышей своїх. Сьогодні ти вже виїхати не встигнеш. Хоча він вже його можна навіть їсти, якийсь. Слащавий. А як він поспіє, тоді вже як картошка варена. А зараз він такий сладенький. Пробуй. Оце малий. Остався що. О, що осталося? Це маленький. Поки молодий, його можна чистити руками. Внутрі біла м'якоть. Це оріх чилім. Я обчистив вже його. Попробуй, який він на вкус. Попробуй, не бойся, попробуй. Водяний горік, так? Дегустація водяного горіху дубль перший. Щось в цьому є. Наша наступна мандрівка в Крим. Дорога веде через Перекопський перешийок, який з'єднує цей півострів з рештою України. До речі, в книзі рекордів він значиться як найбільший в Україні перешийок. Так само, як і Крим, найбільший півострів. В найвужчому місці дорога перетинає так званий Турецький вал. Колишню могутню оборонну споруду побудовано для захисту кордонів Кримського ханства. Ця споруда вже давно втратила своє стратегічне значення, на відміну від нового укріплення – форпосту Кримського Даї. Цей пропускний пункт і зараз носить горду назву Турецький вал. Подорожі по Криму розпочинаємо із колишньої столиці Кримського ханства – міста Бахчисарай. Минаємо ханську резиденцію – президентський палац. Про нього розповідь в наступній передачі. І піднімаємось вгору до гірського плато, на якому розташоване унікальне середньовічне місто Чуфут-Кале. А дорогою зупиняємось на невеличкому імпровізованому базарчику, щоб купити собі сувенірів на згадку. О, а що це у нас таке цікаве? Це в нас адамове яблуко. Як м'яч для тенісу. А чого адамове? А тому що з древніх времен люди первобытного общинного строя лечились таким яблуком. Они лечили полиартрит, артрит и многое другое. А сейчас он называется маклюра. Оно очень лечебное. И если им полечиться, так будешь здоровым, красивым, сильным и умным. Чуфут-Кале – сучасна назва міста, зведеного ще в 10-11 століттях в унікальному місці, де сама природа підготувала будівельний майданчик для неприступної фортеці. З трьох боків гірське плато оточують глибокі долини. А люди добудували тут фортечні мури, посиливши таким чином природній захист, утворений прямовисними скелями. Як стверджують історики, в 13 столітті тут жили алани – найбільш могутні із сарматських племен.
Після завоювання фортеці татарами місто стало називатись Кирк-Ор – 40 укріплень, а первинна його назва взагалі невідома. На рубежі 14-15 століть тут поселяються ремісники-караїми. А після того, як татари покинули місто у 17 столітті, караїми стали єдиними його жителями. Татари вважали караїмів євреями, тому й місто називалось Чуфут-Кале – єврейська фортеця. Хоча насправді караїми – потомки тюркських племен, що перейняли частину вчення іудейської релігії. В Криму вони жили замкнутою релігійною общиною, тому й зберегли свою віру, мову та звичаї. Після того, як Крим увійшов до складу імперської Росії, караїмам дозволено було переселятись на інші території. Умови життя на плато були занадто складними, і місто почало пустіти. Після того, як відкрили нову підземну галерею, історикам навіть важко буде відповісти на питання, з якого року тут живуть люди. Зате достовірно відомо, що останній із караїмів покинув Чуфут-Кале в 20-х роках минулого століття. З цього часу неприступна колись фортеця перетворилася на звичайний музей під відкритим небом. І зараз, крім туристів, його практично ніхто не штурмує. В наступній серії «Унікальної України» дивіться. Крайня точка римського світу. Херсонес як викуп за наречену. Хто забрав шайтан драбину? Маршрут для скелелазів з видом на дачу президента. Як потрапити у казку? Перший в Україні приватний зоопарк. Висяча вода. У часу найвищий український водоспад. Якщо не центральна, то найбільш модна вулиця міста. Так, не просто найбільш модна, найбільш елітна. Тут жили лише багатії, юристи, ювеліри, знать. Прості люди, які приходили сюди торгувати якимись простими продуктами, мали спочатку, перш ніж ступити на цю бруківку, витерти ноги у спеціальні такі ганчірочки. Мили цю вулицю, починаючи з 5-ї години ранку, кілька разів на день спеціальним милом. Куди прибрали ганчірки, чому ми ноги так, не витерли? Ми не багатії, а нас пустили на цю вулицю. Давайте дистанцію держіть. Ідемо. Ідемо? Давай другий дубль, бо ти говориш. Так, і дистанцію, то йди трошки вперед.